Весь світ дивиться на мій дім крізь ящик. І від їх сторіс тут в бункері трошки краще. Одним за нас страшно, іншим за себе стидно. Вони дивляться крізь ящик по ящику, краще видно. Але якщо є вір, то вистачить сил. На фронті в Мелітополі бою в інтернеті, знаєш? Якщо випаде ядерний пил, забуде останній сніг на планеті. Вони можуть розбити щастя, вони можуть розстріляти мрію, але вбити волю не вдасться. Кожен буде жати, що посія. Вони можуть розбити щастя, вони можуть розстріляти мрію. Щоб посіяти.